Серед тих, хто евакуйовується до Львова, 87-річна Марія Барук. Жінка розповідає, що до Житомира приїхала із Макарівського району Київської області. З Комарівки їду в Макарівський район. Їдемо, бо там бомблять. Хати наші бомблять. Багато. Там від Комарівки сьогодні зранку 6 кілометрів ниже Левчих. Наливайковку повністю побомбили, Макарів повністю побомбили, там трупи лежать. Наталія Довженко розповіла, що була вимушена виїхати, бо на Бородянку, де вона мешкала, постійно наносять авіаудари. Бородянку розвалили, зрівняли з лиця землі. Там жити невозможно. Все було, істребителі, і танки, великі, і малі. Я їх все сама бачила, маленькі. І ми стекла летіли, дома падали, все горіло. Це словами не передати, це страшний сон. Наступають русські, за що ми їм, що ми їм помішали, чим? Нічим. Уничтожили нашу Бородянку. Это вообще. Там вот четыре еще дома стоят, а остальные все уже. Вот мы и едем от хорошей жизни. Кількість вагонів у потязі змінюють у залежності від кількості пасажирів, розповів начальник залізничного вокзалу Сергій Дудко. Все по плану йде, поїзда не переповнені, все йде в нормальному режимі, люди не панікують. Поїзди достатні, в достатній кількості, міст хватає, якщо буде потреба, ще будуть поїзди. Ми справляємося з усім навантаженням, не можна прогнозувати день від дня. Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.